Цей ролик облетів соцмережі Північного Кавказу. На ньому прихильники вільної Ічкерії спалюють офіційний прапор Чечні та оголошують джихад її очільнику Рамзану Кадирову. С этого дня подполье принесет все, начнет действовать среди твоего ближайшего окружения. Есть сторонники сыновей Ичкерии, поэтому мы узнаем твоих планах первые. Про початок втілення плану з деокупації та здобуття незалежності Ічкерії заявляють представники уряду у вигнанні. Відомий чеченський блогер та речник добровольчого батальйону імені шейха Мансура, що воює на боці України, повідомив, агенти Ічкерії розпочали активну підготовку до повалення режиму Кадирова. Чеченську республіку Ічкерія ми розбили на 3 фронти і 16 секторів відповідно. В каждом из этих секторов мы начали планомерную работу с местным населением для выявления вражеской дислокации, путей передвижения, типа вооружений, количества людей и техники. За словами чеченського активіста, підтримка незалежності Ічкерії серед населення досить висока. Проте народний спротив стримує, зокрема, те, що республіка не має міжнародного визнання. Тож дипломатичне крило ічкерійського уряду в екзилі завзято шукає іноземної підтримки та намагається об'єднати розпорошену чеченську діаспору. Ми сторонники того, щоб створити реальний центр, який об'єднає людей і який возглавить освободительне движення Чеченської республіки Ічкерія. Эту идею и центр поддерживают европейские страны, евродепутаты, влиятельные политики и общественные организации стран НАТО и США. Конечно же, мы работаем и в мусульманских странах. Мы проводим переговоры по поиску поддержки этого проекта. И уже есть влиятельные силы, которые готовы оказать нам помощь в этом. Створити ж власну армію тіньовий кабінет Ічкерії намагається в Україні. Ще від 2014-го на нашому боці воюють два чеченських добровольчих батальйони – імені шейха Мансура та Джохара Дудаєва. Нині створено третій. У складі іноземного легіону діятиме батальйон особливого призначення Збройних сил Чеченської республіки Ічкерія. Представити його командира до Києва приїхав голова уряду Ічкерії у вигнанні Ахмед Закаєв. А саму подію назвав відродженням справжнього чеченського війська. Я впевнений, що те, що сьогодні відбувається в Україні, створення цього батальйону, який може в послідовній доведен до бригади, встане в авангарді і окупації нашої країни. Та переглядаючи відеоролики з життя сучасної Чечні, поки складно уявити, щоб на цілковито зачищеному Кадировим політичному полі могли прорости пагони і накодумства. Настільки міцною виглядає народна підтримка чинної влади та Кремля. Проте сходознавці зазначають, законсервована досі ситуація на Північному Кавказі змінюється. Опір існує, він різний, є насильницький, ненасильницький опір. І я думаю, що є чимало людей, які готові взяти в руки зброю. Єдине, що зрозуміло, що на початковому етапі зараз, поки Росія не ослабне, то важко буде, скажімо, там вести партизанську війну. І у Грозному почуваються неспокійно. На думку сходознавців, про це, зокрема, свідчить те, що під час останньої зустрічі Ердогана та Путіна в Сочі на неї літав і Кадиров, непримиренний раніше ворог турецького президента. А також те, що очільник Чечні просить у Кремля додаткове озброєння. Не дарма ж цей Кадиров хоче отримати засоби ПВО собі. Він же чудово розуміє, що рано чи пізно йому прилетить з України за все, що він зробив, і накриє. Як тільки прилетить, вони всі порозбігаються там всі, хто куди. Коли ж внутрішній опір допоможе зруйнувати руками вибудовану систему терору в Чечні та й усій Росії? Фахівці прогнозують у середньостроковій перспективі і пов'язують падіння режиму насамперед з успіхами українського війська на полі бою. Ось чому позбавлені власної батьківщини прихильники Ічкерії, як можуть, наближають нашу перемогу. Чеченський народ починає розуміти, що сьогодні у них появился шанс и надежда вернуть свою землю. Любая победа украинцев – это наша победа. Любая победа чеченцев – это наша общая победа.
Під російською владою чеченський народ перебуває з середини 17 століття. Спроби уряду Джохара Дудаєва проголосити незалежність після розпаду СРСР були жорстоко придушені унаслідок Другої російсько-чеченської війни. Суверенітету Ічкерії тоді не визнала жодна країна. У липні нардепи Олексій Гончаренко та Муса Магомедов внесли до Верховної Ради проєкт постанови про визнання Чеченської Республіки Ічкерія суверенною державою. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».